ми чого прийшли? Гості прийшли до суспільства, до людей, до Лени з цим. Трава робити нам. А ми просто так вас не пустимо. А де топор? А в Лені не знаю. Просто... Яку невесту? Хто невеста? Дивіться, ще. Дивіться, скільки там невести. Ну, хорошо, давайте нам оцю маленьку ти ми пішли. А ні, це дуже маленька, ні, це мені дамо. Давайте ножниці, що, ленту не тягнули, а ножниці не дає. Ні, ну підожди, щоб ленту, щоб порізали. Дайте станете з тої сторони. Або Рафаелку таку, ні? Ні, та Рафаелку, ви вже зрослі любите Рафаелку. Ні. Здравствуйте, ну что, давай меня отсюда. Иди давай, Саша. Не, по одному. Я еду рисовать. Давай. Давай, поможи я. Три раза так надо, да, да. Алёна, чека, ну тебе, давай. Давай, еще раз. Да, три раза надо. Держи. Держи. Папа, тебе звали Лисой? Да. По правам. Тебе, папа, що ти заглянеш? Що ти заглянеш? Сито моє, правильно. Тебе дуже тільки тебе подали. Лена, Алена, дивись, я вигорова. Потом побачимо. Женихом нас відібрали. Так? Ми так любимо. Доброго дня, шановні, а куди це ви такі веселі, всі гарні? До вас на чай, на каву. На чай, на каву тоді. Чули в наших далеких селах, що тут дуже гарна дівчина така. А ви впевнені, що вона живе саме тут? Впевнені. Ну тоді в нареченому треба пройти вогонь, воду та мідні труби, якщо він хоче побачити свою наречену. Готові? Ні, подожди, то, що нам сказали, що вона красива, то ще ж не кажете, що ми ще її не бачили. Ми не знаємо, кого ми беремо, що ми беремо. Не повірите, ви знайшли саму гарну, яка є в нас в Любашівці, неперевершену наречену. Да-да. Зачекайте і ви все самі якого побачите. Якого мужика вділи нам там, звані, не покажемо. Так, а що треба, що нашому козаку треба зробити? Даша, ви хочете прямо зараз платити? Ми коли купуємо товар, нам треба. Ну дивіться, яка в неї гарна сестра. Та сестра тут гарна. Сестра гарна, ми знаємо. А ви, може, нам підсунули там щось? Показуйте товар. Показуйте спочатку товар, потім ми будемо вам ручки золотити. Ну, так подати трошки конфеток, яких що ти там, хай, давай. Ні, конфеток, ну, ні, ну що так не начало, ось ну, чуй, давайте, давайте. Нічого, там гривень, нема грошей. А що приїхав, якщо нема грошей? Така гарна в нас наречена. На зарплату. Дівчатки, а може ми сестру заберемо та й йдемо звідси, ви кажете, що гарна. О, хорошо. Ну, добре, є, щось є. Щось є. Щось є. Є. Добре, ми перевіримо спочатку твою інтуїцію. Ти бачиш чотири кульки. Тобі потрібно вгадати, в якому з них ім'я твоєї нареченої. Приколюйте. Да, вибирай кульку. Не вгадав, платиш. Давай жовтий. Жовтий? Ну, на, пробивай. Проб'єш? А ну, читай, бумажечки, вгадав? Ні. Хто жовтий казав їм? Це здачу. Ні, давайте платим, не вгадали, давайте, щоб ще одну. Так там може й не бути. А тут нема, а для гарантії. Ми чесно, ми чесно, ми чесно, ми вам повіримо. Руся, виходь, бо Ярик утікне. Ну хорошо, давай. Білий, білий. А ну давайте, проміряємо. Ти ж твого жениха бачив? Ні. А друга дав. А я ж казала. Ага. Ой, в оранжевій, наверное. Оранжевий. На той стороні, Саша, читай. Нам це підходить, давайте.
Давайте на світло. Ні-ні-ні, ну, Світлана, нашу наречену звати не Світлана. Ні, ти був який цвіт? Оранжевий. Ярик, який колір Руся любить? Оранжевий, так. Щось, так. Давай, оранжевий, подивіться. Це модель, дайте мені щось. Та ні. Так? А це? Ще, подожди. А, ну, хто? Добре, добре, добре. Поліція, проходимо з далі. Пошли. А ти взяла? Хорошо. Добре, переверни. Давай, кажи, кажи. Все, так? А зараз ми подивимось, наскільки добре ти знаєш наречену. Перед тобою є квітка, на квітки питання. Вибираєш питання, даєш відповідь. Давай. Та-та. Я не читаю. Не читай. Я люблю напівнаречену. Який? Вовка. Дев'ятий. Соня, ну показуй відповідь. Ні-ні-ні, давай. Я пошутив. Ні? Та, ні, там, ну, не вовка, не вовка. Я тут даже не вовка. Вона п'є і вино, і шампанське. Шампанське. Напій може бути різний. Як шампанське. Шампанське. Молодці. Молодець, згадав, не платиш гроші. Бачу, ну, мама добре, знає. Швидше, хлопці. О, вчора. Вона вже там замовилася ждати. Дата подачі заяви до радцу. Вчора. До ЗАГСу. Коли подаємо з ГІ? Позавчора. А ну, гадую, гадую. Давай, Ярослава, ну. Скільки попити? Ну, давай, дві. Ярик, весь сімейний бюджет тебе витягнув. 20 гривень? Так. Так, що ти було, Саша, то треш. А так треба. 27.04? 27.04? Точно, впевнений? Та вони впевнені. Підказка є. Яка підказка? Наша мисль є підказка. Впевнений? 27.04. Правильно. Ага, поняли. А йолки, папа, ти що ти молодці, не спали, молодці. Тетяна наречений. 40-й мій. 38-й, правильно. Не бійся, всі. Наступне, наступне, давай. Та який-небудь, давай вибирай. Ні. Там, де багато, там може легенько. Що? Очі. За нареченої очі дай нам грошиків трошки. Просто за очі. За очі. Саша, ну там розкошелюся, що ти даєш? А очі в нашої нареченої, ой, які гарні. Що ви там робиш? Ой, гарні. Та що це таке? Я не поняла, такі красиві очі. Такі гарні. Я розтягнув очі, що тебе не допустять. Так, наступне питання. Вони ще грошей багато беруть, а ми не вести. Що даєте? Там які гроші, копійки дають, які гроші. А може ми там за нареченої усмішки дай нам пляшечку вінішка. Ну якщо вінішка у вас нема, то... Є пляшечка, дайте бутылку шампанського, там є. Давайте, давай. Ага, ви не шампанського. Давайте. Тільки що купили? Гроші. Наступне питання. Давай її, давай, давай, зривай. А вже давай гроші, подожди. Щас, що буде? Уже зажав бутылку шампанського. Саша. Та хай читай, бо ми читати не вмієш. Дорогий наш наречений, а в який день ти будеш вітати свою тещу з днем народження? Думайте, а ну? Не підказуйте. 16-те. Якогось там місяця. А, дай, 16-го за четвертого. Точно? Мама, там правильно? Все, гроші, гроші. А, Соня, все правильно, все правильно. Ну, це обман був. Це не четверте. Не четверте, ні. А ну, ні, перший раз був неудачний. А ні, ми так не обманули. Ми так тихенько, ми ж розберемося. Перший раз ти не вгадав. Так ми ж приблизительно думали. А, приблизительно на 4 місяці. Це замало, що мама була всегда красивою, молода і весела. Я не поняла, я не бачу свідетель, що платив гроші. Так як, він давав чи що? Так, він дав 4. Так що, одне питання? Наступне питання. Давай, ще одне хватить. Так, хорош. Яке? Ну кажіть нам хоча б ногу не вести, чи руку, чи що? Ні, ти не вести. Карі! Карі, правильно, Карі. Ми бачимо, що ти дуже добре знаєш наречену. Ідемо тоді далі і, можливо, ти отримаєш те, за чим прийшов. Ми вже майже на місці. Ще одне.
одне випробування, і ти будеш мати те, що ти Ні. Це не та нога. Дивіться, Даша, ножка. Нам треба кусок платья, щоб було видно. Це нам Даша. Ні. Показуйте кусок невести. Останнє випробування і все. Останнє. Там колеса покажіть. Останнє і тоді все. Давай. Зараз нареченому потрібно описати свою наречену. Яка вона? Гарна. Гарна, ще яка? Висока. Та тут більше нема. Фігури. Як це не? Сама гарна, сама красива. Гадай, ще яка вона? Висока, висока, добра, хазяйновита. Що там ще нас можна? Вислити? Догумна. Розумна, ще яка? Як там можна сказати, що типу любима? Кохана, любима, кохана, любима, жеданна, желанна. Як ми не чуємо? Або ще яка у нас наречена? Радісна, бо в неї сьогодні весілля. Молода. В неї сьогодні весілля, вона в платі. Сама найкраща, сама. Все, давай. Крикне так, наскільки ти любиш свою наречену. Так прямо голосно. Що кричати? Я тебе люблю. Я тебе люблю, кричати. Я тебе люблю! А ще голосніше, бо вона не чує. Я голос зіру, як я потім буду. Рози! Ану, всі в масці, давай! Я тебе люблю! Добре, ти гідно пройшов всі випробування, тож ми тебе можемо... Куди будеш ти? Я живе. Руда! Руда! Богдан, вже хочеться зробити чи що? Ну кажи, давай Ярику вже. Богдан, давай, все. Пропусти, пропусти білетики і всі пустити. Білетики. Саме дороге віддаються. З вами договорився? Ні, не віддаю. Давай. Ні, що ти? Ти все, Богдан? А Богдани? А Богдани? Сьогодні, може, ти можеш пасть хочу прийти. Сойдет, хватит? Ні, давай вже все, хорош. Я їм там дедашко скажу. Ви не так всі гроші потратили? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I